Вот ваш Ассоциация баскетбольного клуба «Суперлига» запровадила конкурс «Фентези Суперліга», якому вам кожен бажаючи може створити в інтернеті свою команду і зареєструвати її, а так і грати в кожному турі. І за рахунок цього кожного турі має переможців. Перший тур виявив декілька переможців, серед яких був Віктор, воювальник баскетбольного клубу «Оверла», і від імені партнера «Суперліги» видаваємо цей баскетбольний м'яч від нас. Дорогие, приз.